Величезне море квітів, чарівних та запашних. Їх тут понад 20 тисяч. Ми вже другий раз, да? Дуже подобається. А, по-перше, запах. Да, дуже гарний. І лаванда завжди радує, вона дуже красива. Це передмістя Чернівців. Територія цього лавандового моря рік від року збільшується. Нині це 3 гектари. Місця тут вистачає і людям, і бджолам, які збирають сировину для меду. З кожним роком ми все досаджуємо по пару рядочків лаванди, тому що мріємо збільшити поле. Ну, взагалі-то не до таких великих масштабів, тому що з лавандою потрібен догляд. Робота вистачає 365 днів на рік, каже власниця поля. Лише так можна досягти того, щоб традиційно у червні розквітла кожна квітка. Це кропітка праця. Кожен кущик потрібно обстригти, надати йому гарної форми, щоб отримати таку красоту. Сорт лаванди нашої називається «Хіткот», який ми завезли з Франції. Просто посеред поля є спеціально декоровані місця, де можна зробити фото на згадку. Вікторія з дітьми родом із Маріуполя. Вже більше рік живуть на Буковині. Каже, просто не могли пропустити сезон лаванди. 24 лютого ми в перший же день виїхали з дітьми до міста Снятин, тому що ми двічі переселенці і вже знаємо, як воно може бути. Було тяжко, але це життя. Тому все з позитивом. І я давно мріяла про фотосесію на лавандовому полі, ще ось з Маріуполя. Тут дуже хороше повітря, і мені тут дуже подобається. І запах, таке враження, будто в мене усе життя було якесь не те, і тут бас, і я, словно в мене крилля виросли. 20 тисяч кущів лаванди, але господарі просять не зривати квіточки. Кожному, хто мріє забрати з собою частинку цієї неймовірної краси, радять придбати ефірну олію місцевого виробництва або ж ось такі невеликі запашні букети, створені фахівцями. Якщо взяти з минулим роком, то в цьому році більше людей приїздять, милуються, це їм таке задоволення і ароматерапія, тому що лаванда – це і лікарська рослина, має заспокійливу дію. Завітати до цього чарівного та запашного раю можна ще впродовж кількох тижнів, поки не завершився сезон лаванди. З Буковини Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».